Отже, радий представити гостей нашої студії, організаторів форуму зі збереження Буського гарду, Зелінської Іллю та Дениса Янтаря. Вітаю вас, дякую, що ви з нами. Отже, стосовно цієї теми хотілося б поговорити, тому що дійсно вже на сполох б'ють екологи і не один рік, проте цьогоріч ця проблема стала гостром. Могли б ви описати, скажімо так, тезисно, що саме за проблема для тих, хто, можливо, не знає? Ну, дивіться, головне це, чому ми взагалі вирішили зібрати цей форум. Ми, насправді, долучались і до дискусії з екологами раніше, якось не були осторонь цієї проблеми, але зараз дійсно є певні, там, ми бачимо певну активність енергоатома, що дійсно вони збираються підвищити рівень води до 20 метрів, що повністю знищить острів Гардовий. Тобто, історичний, ландшафтний острів, котрий зберігся ще з козацьких часів. Ще більш ніж з козацьких часів. І просто він буде знищений. Я вважаю, наприклад, що це наша сакральна просто місцина така в області, котру ми повинні зберігти для того, щоб вирощувати наших там майбутні покоління на цьому, наприклад, запорізьців. Тому що в тому середовищі, де вони жили, коли там будь-де був ворог, коли це було три кордоня. Вони, ми розуміємо, що в тому середовищі їх вижити тільки найсильніші. Вони вижили, завдяки їм зберігся наш етнос тут. І, наприклад, ми, я боєць полку Азов, так, в минулому, в нас на шевроні були вишиті дві літери Б і Г, звісно, Бугагардівська паланка, як ми, тобто ми з них брали приклад свій. Тобто, є ряд екологічних проблем, котрі це за собою, призведе. Так, тому що окрім того, що це історична місцина, і окрім того, що це одне із чудес України, ще є проблема того, що якщо, як то кажуть, прорве, то затопить, за словами екологів, навіть і Миколаїв. Там є просто, дивіться, так як там вже піднятий рівень до, якщо не зраджую пам'ять, 16,9 метрів, то якщо прорве, і так затопить. Але справа в тому, що якщо буде піднятий ще рівень, то там зміниться трошки водоток, навіть не трішки, він дуже зміниться, і тому небезпека вже безпосередньо, навіть не в разі прориву дамби, вона збільшиться. Тобто ті шкідливі речовини, які були в дамбі, вони можуть піти в Південний Буг і дійти навіть до Миколаєва. Тобто це вже не сугубо якась територіальна проблема тієї громади. Тому локальна, їхня тільки. Локальна. Це вже проблема цієї області і взагалі, можливо, навіть півдня України. Крім того, там вже змінюється з підняттям рівня, там вже кількість живих організмів, які проходять через це. Як ми розуміємо, як дамба закачує воду, вона ж закачує не тільки воду, закачує і біоорганізми різні. Вони не всі можуть це пережити, і там втрати до 80%. Всі ці організми, вони вже вмирають і потім вже виділяють різні речовини шкідливі, які можуть потрапляти в воду і згодом вже отруювати її. Стосовно екологічних проблем, ще є також і проблема знищення туристичного бізнесу, який тільки почав якось розвиватися, тільки буквально нещодавно в Фейсбуці написав народний депутат Кремінь про те, що мільйон і скількись там гривень було зароблено, нарешті це на 154% більше, ніж за 2016 рік, і тут, точніше, 2015 рік. І тут відразу знищується те, на чому, по суті, можна було б заробляти і зароблялося. Бачите, як каже нардеп Лєвік, що більшою буде катастрофа, якщо ми не побудуємо новий реактор, тобто новий блок, якщо ми не побудуємо, це буде більша катастрофа для області, ніж втрата якогось туристичного об'єкту. Тобто, з таким баченням, з такою позицією ми далеко не підемо просто. І тим паче, це не обґрунтовано для області будування цього. Область не споживає стільки енергії, що нам там... Там насправді просто маніпуляції, тому що з проєкту, як Ілля вже сказав, ми не будемо споживати цю енергію, нам тарифи, в принципі, не понизять. Ці кошти, вони мають піти десь комусь в карман за рахунок того, що буде ця електрика експортуватися. Я не бачу сенсу в цьому, тому що якщо нам будуть казати про енергетичну безпеку держави і маніпулювати цими фразами, то зараз ми бачимо на сході країни, як іде блокада. Наскільки вона адекватна, тут є сумніви, тому що є свої причини.
Але в цілому вона правильна. І тому, якщо люди, які так переживають за енергетичну безпеку держави, до цього часу не перевели ТЕЦ різні, не перевели заводи на альтернативні джерела, окрім антрациту, тому вони не можуть розповідати нам про якусь енергетичну безпеку, що за 3 роки війни вони не додумались щось в цьому плані змінити. Ну, так, і це, це зовсім не аргумент, навіть якщо це було б так з боку енергетичної безпеки, втрачати свою історію, втрачати свої цінності. Ми знаємо, що народ, нація без своєї історії, вона не має майбутнього. Ну, представте, щоб, наприклад, в Ізраїлі на стіні плачу там вирішили побудувати супермаркет для того, щоб торгувати, і знесли. Я гадаю, що цього б не трапилося. Я теж в цьому впевнений. Я думаю, що в будь-якій би країні такого не було, так точно. Тут є ще також проблема і незаконності, а точніше закон пішов на закон. Бо якби по правді і, скажімо так, атому вони мають право затопити цю територію, тому що вона їх. Але є закон про те, що це про культурну спадщину, про археологічну спадщину, про природно-заповідний фонд, де відповідно не мають права. Тобто закон пішов на закон. Як тут яку альтернативу можна знати? Дивіться, там вже було багато судових засідань, і суд наголосив на тому, що так як це історична пам'ятка культурна, біологічна, ну, немає права. Там навіть до 16 метрів це, ну, вже незаконне. Так, це вже було незаконно. Там спускати треба. Так, там мають виводити цей заповідник, пам'ятку, з фонду там державних спадок. Взагалі вони національного скарбу і так далі. Тільки після цього вони мають право щось там робити. Однак там навіть ще складніша ситуація, тому що вся ця водойма, вона поділена між 3 районами. Тобто там і йде навіть насвоєння різних форм. Тобто це парк національного значення, це там парк регіонального значення. Да. І так. І тому їм треба пройти там, не знаю, 7 кол пекла, щоб це зробити, але вони дуже часто обходили закон і просто починали робити це незаконно. Ну, надалі я впевнений, такого не буде, тому що, ну, на будь-які радикальні дії знайдуться не менш радикальні дії з боку суспільства. На сьогоднішній день, створюючи цей форум, так і проводячи його, якісь альтернативи цього рішення пропонуються і чи йде на діалог сторона Енергоатому? Зі стороною Енергоатома, який був з ними контакт, це те, що вони зараз перенесли після нашого форуму свої зустрічі, які вони повинні були проводити там в Арбузинці і ще в деяких селах, ну, цього району. Тобто ми в свою чергу, ну, цей форум багато людей відвідало, це були і депутати, і різні організації. Тобто, ну, суспільство дійсно, ну, наша мета була об'єднати всіх навколо цієї проблеми. Ми людей об'єднали, зараз поділили на 3 групи робочі, тобто, котра буде кожна робити якусь аргументацію, чому ні. Тобто це і по промисловості, це і по екології, це і, звичайно, по історичній і культурній спадщині. От зараз ми працюємо і ми будемо якось підключати і обласну владу до діалогу з громадою саме. Тому що, ну, це стосується кожного, а не лише мешканців Арбузинки, Вознесенську та Южноукраїнську. Тобто тим паче ми знаємо, кому належить енергетична промисловість України, ми розуміємо, кого зганяють на ці збори. Тобто приходять бюджетники, котрим не сказали, які їх чекають проблеми, їм все розписали, там вони в рожевих окулярах посиділи, руку підняли, проголосували, все. І ми втратили наш. Ну і по факту там йдуть навіть не слухання, які предписані законом, і мають якісь повноваження, та й там йдуть обговорення. Тобто, якщо, ну, юридичної сили це немає, тобто якщо вигідно буде Енергоатом, вони скажуть, ну, люди не проти, вони підійшуть цей висновок під свою резолюційну якусь частину. Якщо їм буде невигідно, вони просто, ну, не будуть закрити очі на те, що це було. Так, а ми хочемо провести саме громадські слухання вже в Миколаєві. Тобто хай вони приїздять сюди, ми зберемо активістів з тих районів, вони вже приїдуть, в них теж є наболівше з цього приводу. Це просимо Енергоатом. Тобто, щоб був діалог, скажімо так, юридично вже мало якусь силу і відповідно вже результати якісь були конкретні. Добре було б, якщо він в стінах обласної ради взагалі пройшов. До речі, стосовно цих пропозицій від громадських організацій, від взагалі громадськості, коли є крайній термін і коли вже можна розуміти, що буде вирішуватись це питання, можливо, буде проведено ось цей діалог?
Дивіться, ми, по-перше, хочемо відвідати якесь громадське обговорення. Ну, ми всіх відвідуємо. Ну, по-перше, ну це по-перше. Потім ми вже будемо розуміти аргументацію Енергоатому, тобто який діалог вони хочуть вести. І вже виходячи з цього, ми будемо планувати подальші дії і безпосередньо слухання. До якого ми теж, як Ілля казав, вже є три групи, які мають відпрацювати своє питання і потім аргументовано представити нашу думку, наші позиції. Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно проблема буде вирішуватися, тому що дійсно багато не, ні і але, тому що і історична цінність, і енергетична цінність, скажімо так, як туристичної місцевості, це відповідно і бізнес новий для Миколаївщини розвиток, ну і звичайно ж та екологічна проблема, яка може бути в разі в тому, якщо піде щось не так. Будемо сподіватися, що дійсно проблема буде вирішуватись. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися стосовно затоплення території Буського гарду. З нами були Зелінський Ілля та Денис Янтар, організатори форуму зі збереження Буського гарду.